Jam Session з Вікою.ua. Отже, вітання усім слухачам найтеплішого полюсу планети і глядачам каналу 402. Програма Jam Session з Лікою, як завжди, на 104.3 FM в прямому ефірі та на каналі 402. Ви нас побачите вже згодом, але якщо ви зараз бачите, значить програма вже вийшла в ефір. Отже, сьогодні у мене цікавий гість Олександр Балтушев, музичний продюсер Міжнародного фестивалю актуального мистецтва Порто-Франко 2018. Привіт, Сашко. Привіт, привіт. Дуже приємно тебе бачити, тому що ти у мене сьогодні перший гість, який має причетність до цього фестивалю. Тобто ти з тебе, як кажуть, і почнемо дізнаватися усі цікаві подробиці цьогорічного Порто-Франко, чим буде дивувати в музичному плані. Ну і не тільки. Може, ти ще якісь секрети розкажеш? Секрети. Є дуже один великий секрет. Посекретничаю. Тому що насправді мало хто знає про аерофонію, самий потужний, напевно, напрямок. Тому що такого взагалі не було в світі. Угу. Аерофонію ніхто не... Ну, тобто, можливо, десь хтось придумав, на фестивалях такого не було. І фестиваль Порто-Франко придумав напрямок аерофонія. Це поєднання науки і техніки з мистецтвом. І, зокрема, напевно, треба почати про відкриття, угу. Акція відкриття, яка одноіменна назва аерофонія, яка буде проходити на стадіоні «Рух» 14 червня о 21:30. Це хедлайнер буде «Літак Ан-2». На хвилиночку. Класно, це взагалі. Біплан, ну, угу. Народ його називають кукурудзником, от, і він буде в нас хедлайнером. Він буде, його двигун буде грати музику. Тобто там насправді дуже широкий діапазон. І хлопці, і Григорів, Роман і Ілля Розумейко пишуть музику, ну вже написали. А як він буде грати? Я не можу зрозуміти цей мотор. Ну от, ти уявляєш, сідає пілот, в нього там є спеціальні, як... пульт керування, так, uh-huh. цим двигуном, і там від залежності від зміни кута лопаті і обертів міняється тональність. Нічого, ну, тобто, собі. Там, треба ро, треба ре, і він там, значить, на 1800, ну, мовно, я там не знаю, скільки це, uh-huh. тому що це тільки досліджується, зараз пишеться, це, ну, ніхто раніше такого не робив. Ну, там він на 1800 обертів ставить, і маєш тобі ре. Це такий музичний інструмент. Так, і він буде визвучений, це буде відбуватися, це взагалі світове шоу, там Ростислав Держипільський робить окрему постановку, ми задіємо велику кількість волонтерів, акторів, тобто це буде дуже масове відкриття. Але про нього, як розумієш, тут така штука, що це нове, і про це дуже складно пояснити. Щоб тому, люди що мали уявлення. Тільки, щоб люди розуміли, що це таке. Тому ми намагаємось багато про це розповідати і якимось чином хоч трішки пояснити. Тобто це буде в центрі, це стадіону, це амфітеатр, всі сидять. Повністю вся частина стадіону, де поле, там буде вмонтований, от буде стояти цей літак, біля нього буде монтовано багато декорацій, для формація нова опера, зокрема, буде теж учасником. Тобто там Ан-2 і нова опера. Нова опера включає в себе вокалістів, музикантів, віолончель, контрабас, барабани, і пішло-поїхало. І це великий-великий майданчик. Тобто це буде не просто стояти сцена, це конкретні декорації, які виготовляються конкретно для цього. Також буде тракторний балет, будуть стояти машини з потужними прожекторами в небо. Тобто таке величезне... Тракторний балет, класно звучить. Тракторний балет, так, да, це трактори будуть, знаєш, якщо коп зняти, в них така... Вони, то ти що? Да. Тобто клас. Там дуже багато всяких штук. Но найважливіше насправді це, що «Літак Ан-2» буде грати мелодію, ми будемо його визвучувати, і все буде в обробці електронній, потім угу. виходити і на звуки. От, на цю. Це десь півтора години буде таке шоу. Нічого собі. Тобто це, напевно, найважливіше, одна з найважливіших подій. Угу. І вже, власне, аерофонія як тема, і як одна з ключових... скажімо, один з ключових напрямків фестивалю «Аерофонія», це там далі, наприклад, буде Мі-8 гелікоптер стояти біля драмтеатру. Це величезний гелікоптер, в якому будуть відбуватися всередині теж інсталяції різні. Тобто, якщо люди, наші мешканці і гості міста побачать тут біля... Якщо вони побачать біля драмтеатру, тут поруч побачать біля драмтеатру Мі-8, то це... Так, все нормально, не хвилюються, друзі, так. Не хвилюються, вони ж контейнер минулому році побачили. Там всі думають, що це таке, правда? То в цьому році вже вони, може, і будуть легше це до цього відноситись. Тому от Мі-8, потім буде на площі Шептицького стояти 4 гелікоптери Мі-2. Там буде відбуватися інсталяція, називається. Вона... присвячена 90-річчю Штокгаузена. От, потім буде гелікоптер-стейдж
теж. Тобто, розумієш, все пов'язано з аерофонією, от цією наукою, технікою і мистецтвом. І, у нас був Tropic Stage. А було важко дістати оці всі гелікоптери, слухай? Літаки, машини, ну, це ж воно насправді. Ан-2 – це Олександр Яворський. Це приватний літак, він нам от допомагає з цим. Хлопці їздили кілька днів тому, тестили, саундчек робили. Кажуть, що дуже круто. Я не зміг поїхати, бо був у Львові. А вони кажуть, що неймовірно круто, дуже потужний звук, і це дуже важливо для того, щоб зробити повноцінно все. Ну, як все складно. Є якісь певні завжди... Це така масштабна подія, це, так, організувати. Так, і Мі-8... Ну, там найскладніше, насправді, це все розібрати, транспортувати, привезти, логістика цього всього. Слухай, яка подальша доля цих літків після всього буде? Подивимось. Їх повернете? Не знаю. Чи, можливо, десь ще не думали? Може, використаємо ще кудись. Це такі, оце секрети. Ага. Це секрети, ми ще самі не дали відповідь на ці запитання. Але вони ж народжуються все в процесі, знаєш, можливо, цей Мі-8 тут буде стояти, буде дуже органічний, і ми будемо продовжувати там щось робити. Можливо, не ми, може хтось інший, супер. Ми надихаємо постійно когось, якщо ти помітила, і інші фестивалі в нас беруть багато чого. І це супер круто. Ми колись спочатку думали, що в нас хтось краде якісь ідеї, а потім вирішили, що ми надихаємо. І це красиво, чому би ні? Тому, так, якщо люди створюють. Так, якщо Мі-8 буде комусь супер класно і проводити якісь там акції, хай проводять. Можливо, ми будемо там проводити. Ну, якийсь рок-фестиваль чи що кудись, правда? Наприклад, всередині, уявляєш. Ну, на 20 людей закрита акція така, з акустикою когось. Ну, там будуть дуже оригінальні акції. Можна зайти на Портофранко-фест почитати, щоб я просто зараз тут не вже про все не цей, то можемо залишити для деха, відвідують сайт, може для себе щось нове вичити. Так, частково, знаєш, так провідкриємо завісу, а потім, так, що буде відбуватися в Палаці Потоцьких? Палац Потоцьких унікальне місце. В минулому році всі знають, ми його відкрили, франківці знають, ну і ті, хто приїжджав на фестиваль. Ми його відкрили і нам страшенно там сподобалось. В цьому році величезний плюс, що воно перейшло в руки місту, як так сказати. І в цьому році ми більше готуємось, там є певні нюанси, тому що це територія, вона стара, в плані, так, їй дуже багато років, і там вона зруйнована частково, це небезпечно, ми про це дбаємо теж. В цьому році ми дуже добре подбаємо про охорону, в минулому році в нас було добре, а в цьому році ми зробимо взагалі це відмінно, так, тому що там є моменти, тому що дитяча програма, це важливо. Батьки залишають дітей, йдуть, наприклад, на фудкорт там, чи слухати музику. І це важливо, ну, ти розумієш. Відповідальність, в місті бувають, звичайно, різні люди, які можуть потрапити на цю територію. Тому ми трішки підняли вартість. Там орієнтовно буде від 50 до 100 гривень коштувати. Але люди будуть в безпеці, діти. Так, але це буде повна безпека, будуть рамки, металошукачі. До речі, там не можна буде, знову ж таки, це важливо, я про це наголошу, не можна буде заходити своєю їжею, своєю водою, але на території буде безкоштовна вода. Тобто питна вода. Угу. Якщо ви раптом не хочете нічого купляти, але ми не забезпечуємо цими кулерами з водою, водичкою, для того, щоб, тому що були моменти, коли дійсно люди приходили зі своєю водою, і ми забирали в них, а вони кажуть, що ми будемо пити. Ну, так, ми купляли. Ми купляли, як... так. Угу. Тому ми зробили такий подарунок, вода буде безкоштовна, проте вся інша їжа. Ну, це нормальні ціни франківські, там немає якогось. Це якщо говорити про фудкорт і ці дрінк-зони. Uh-huh. Але там буде цікава візуальна програма. Взагалі візуальна програма в нас колись була тільки в Потоцьких, зараз вона розкинута по цьому місту. Але це прийде Самборський, розкаже тобі, бо він от куратор цього напрямку. Щоб я про замість нього не розповідав, він ж для того і є. Ну так. Кожен своїм займається. Так. І там буде візуальна програма цікава. Там буде, знову ж таки, гелікоптер-стейдж. В цьому році ця сцена набагато насиченіша програмою, тому що у нас головна сцена працює 15-16. Ми вирішили закриття, начебто, головної сцени перекинути на гелікоптер-стейдж. Там будуть вагоновожатиї, фамілія Перкалаба, Запаска, Лірвак, з Іспанії, з Колумбії діджеї там будуть. Там буде Ла Пароді, мультиінструменталістка, вперше її привозимо з Мадриду. Дуже цікава співачка, і взагалі вона дуже цікаво робить цю музику одна.
потім Хамерман знищує віруси з китайським хором. Лінія Маннергейма, Жадана, новий проєкт. І пішло-поїхало. Тобто, насправді, програма дуже насичена на Потоцьких. Там можна цілими днями просто сидіти і звідти не виходити. Їсти є, пити є, слухати є, що дітей є де залишити. Хамаки, мішки, місця для відпочинку є, можна і поспати, як захочеться. Тобто, там ми намагаємось зробити такий фестиваль. У фестивалі, якщо ніхто не хоче, хтось приїхав і хоче просто там бути. Супер, будь ласка. Тобто навіть не відволікаючись на щось інше? Так. Можна піти на головну сцену, послухати на якусь виставу і назад туди повернутися. Ми намагаємось, щоб по цих, протягом цих 5 днів можна було постійно перебувати у фестивалі. Тобто як знаєш, ну, мені особисто не подобається, коли ти приїхав. От я приїжджаю на концерт, був в Києві. Приїхав на концерт, побув, і я хочу... Далі якось продовження. Продовження, а його нема. Mm-hmm. І мені сумно. І ти вже ходиш і шукаєш собі сам, то вже відволікаєшся. Коли ти починаєш шукати сам, ти вже як згораєш. І, ну, я краще таке піду відчуття, та, і ти йдеш додому спати. Або в готелі, якщо ти там в чужому місті, чи до друзів своїх. Mm-hmm. А ми тут хочемо зробити 5 днів фесту, 5 днів Порто-Франко, ти приїхав, і оцих 5 днів тримає тебе цей фестиваль, а потім наступних кілька тижнів ти про це думаєш і аналізуєш це. Отак, мені здається, правильно. Ну, це класно, тому що це допоможе нашому місту навіть розвиватися і в культурному, і в будь-якому форматі, тому що і багато гостей, думаю, що очікує місто. Насправді, третій рік дуже насичений буде по іноземцях і по гостях, тому що... Якось спеціально були запрошені якісь гості, що крім того, що виступ? Там, чи вони... Ти маєш на увазі просто запрошених, насправді, ні, ну, ми не націлені на це, ми більше націлені розповісти про фест і вже, щоб люди про те, почули, мені багато в приват так. пишуть, так стається, не тільки мені, всім нам, організаторам, і не тільки організаторам і франківцям пишуть, от мені з Харкова писали люди, там компанія хоче виїхати, питають, а ви нам не підказали, бо насправді я не дуже маю час, але намагаюся відписувати такі, на такі меседжі, тому що є багато інших справ по фестивалю, але пишуть, там от у нас прийде компанія, там 20 людей, що би ви нам порадили. Франик трошки в плані як то інфраструктури взагалі, от цих готелів, комплексів, хостелів, він маленький. І так. Це всі знають. Тому у нас тільки наших учасників треба поселити, їх дуже багато, більше 200, там 300, по-різному так. кожен рік. А тут ще приїжджають гості, і в цьому році, я знаю, з Британії їдуть, з Польщі до нас їдуть, ну, наскільки пішло на третій рік. Розкачка по фесту, тому, але він, Франик готується, влада готується, місцевий бізнес готується, це круто. Но мені здається, що навіть отак, як іноземці приїжджали на футбольний оцей матч, що вони там дуже підняли ціни на житло, так? І іноземці казали, що готові спати навіть і під мостом. Але в Фейсбуці зробили якусь таку спільноту, що хто безкоштовно може прийняти гостей, і там більше 6 тисяч людей зголосилося на це. Це там додому і до себе просто навіть взяли, прихистили. Я щось останнім часом розповідаю, знаєш, про менеджмент іноземний і менеджмент український. І мене дуже сильно дивує. Ну, абсолютно протилежні речі. Тому що менеджмент іноземний дбає про мистецтво і про артиста. Так. В нас менеджмент український, на жаль, дбає про заробляння коштів. Я розумію, про себе всі, власне. Так, але, ну, наприклад, коли ми зараз з цими британцями, чи з Брюсселю, з Бельгії, з цими спілкуємося музикантами, не тільки, ну, я так, так просто, так, як образ. Приклад. Вони, ти можеш розмовляти про гонорар на старті, коли ти тільки починаєш говорити, він там може складати умовно там 20, 10, 30 по-різному, але вони можуть його там в 4-5 разів зрізати, і для них це нормально. Проте для них дуже важливо їхній побутовий райдер, технічний райдер, наскільки ти готовий їх тут прийняти, наскільки ти готовий забезпечити виділити для них часу, спілкування з ними, тобто, що ти їм даєш, ну, для, знаєш, в нас це називають бавити. Але я вважаю, це нормально. Це нормально, звичайно. Тому що вони дбають про своє мистецтво, вони дбають про те, що вони отримують. Це творчі люди, у них має бути все, як кажуть, а в наших нормальному стані. Таке, знаєш, типу, там от у нас такий гонорар, ми тут ні куска не зніжемо, але ми можемо поспати десь там, нам по барабану, де ми що будемо. Головне нам приїхати відіграти. І можуть відіграти як-небудь, знаєш, буває. Ну, в нас такого не було, але я в загальному кажу, що таке буває. Тому що крім Порто-Франко багато
було різних проєктів. От. В Портофранко ми якось Як відбирали оцих музикантів, які будуть приймати участь? В цьому році ми дозволили собі привозити, знаєш, унікальний продукт. Угу. Якщо інші роки ми якби повинні були вести все-таки трохи мас-медійних, щоб про себе заявити, угу, ну так. Це правда, тому що типу, ну, ніхто би не приїхав. Звичайно. Треба було когось привозити. Привозили, якщо пам'ятаєш, і Бруто були, і Бумбокс були, і багато-багато, і Онука, ну різні були. І між тим ми привозили унікальні. Минулому році Субкарпатці відкриття. Зараз їх по фестах в Україні просто... як не тягують, не гарне слово, запрошують, і вони мені пишуть, як тобі цей фест, їхати нам, не їхати туди. Uh-huh. Тобто, радять. І в цьому році ми вирішили, що ми не веземо такого мас-медійного, ну, іноземного хотілося б, не можемо собі дозволити, тому що гривня і долари, і євро трохи відрізняються. Але веземо, наприклад, з Британії веземо All the People. Чуваки створилися минулого року, випустили EP, потрапили на BBC, і нам вдається їх зразу до нас привезти. Унікальна музика, і вона супер якісна. Нашим треба багато чого повчитися, і це круто. Це круто, це буде обмін навіть. Але в них є чого почерпати. Угу. Тобто це приїдуть чуваки, які працюють в Британії. Ну, це вже рівень. І вони будуть вперше, і будуть з презентацією альбому. І мені подобається, що ми... Нам, команді, вдається завжди зібрати такий контент, який в майбутньому дуже стає прогресивний і потім мас-медійний. Ну, тобто з поглядом на майбутнє, звичайно. Так. І в цьому році ми дозволили собі вести, власне, от, наприклад, All the People, Bloom Twins, дівчата з корінням з України виїхали в Лондон, створили там колектив, тобто наполовину там український чи як там, якесь коріння українське є, бо інші музиканти вже іноземці, британці. І... Вони виграли, наприклад, зараз на кліп «Take to me», «Talk to me» премію «Los Angeles Film Award», це кращий кліп в якійсь там номінації. Потім, ну, це... Тобто, то, звичайно, це вже рівно це говорить. «Гітас» теж, «The Gitas» з «Лос-Анджелеса» приїдуть. Там, правда, Сашко Чемеров з «Димної суміші», але все одно вони, ну, вже не живуть в «Лос-Анджелесі». Наша «Запаска» теж класна. Вони працюють, «Запаска» крута. Так, да, я взагалі вважаю, це дуже цікавий проєкт. Повноважати, круті. Ну, я просто про головну сцену зараз кажу. Потім Джей Бернар. Супер унікальний проєкт «Їнте Депре». Це був я гурт «Бальгазар», але вони зараз не грають просто. У них творча павза. І він створив свій окремий проєкт «Джей Бернар». Сольний проєкт. І буквально в нього зараз тур по цілій Європі. До цього його практично ніхто не знав. Тут він так раз в один момент вихлопив, ми його теж підхопили. Ну, правда, минулого року його в Київ теж на, по-моєму, на гедонізм запросили. Все, розумієш, і воно несе просто, і зараз там народ дуже класно реагує на те, що ми їх привозимо. Ну, і з українських буде «Латекс Фауна» і «Піано Бой». Будуть. Це теж, ну, якби, супер, «Латекс» звичайно. «Латекс» – свіжий, новий гурт з оригінальним, вони теж підуть вверх. Ну, «Піано Бой» – цікавий проєкт, в нас його не було. Ну, треба когось і все-таки привозити своїх, ну, ми не можемо, якби, тільки возити тільки іноземців. От. Але хочеться більше іноземного. Тому от вийшло так, що у нас кожен на головній сцені, хто грає, хедлайнер. У нас немає такого, що там один хедлайнер, хтось виступає. Хтось важливіший, хтось менш, так. У нас насправді от три гурта в день будуть виступати, там 15 і 16 по 3. Там кожен вартий уваги, і там супер унікальна музика. Хтось там боїться, що прийде мало людей, та я не думаю насправді, тому що там дуже крутий саунд. Є багато чого, ну, інші фестивалі не завжди, вони можуть там привезти там, ну, більш-менш медійного, але ці чуваки вже давно не грають так, як грають оці молоді, де в них є кач і вони хочуть рости. Тому... Класно. І те саме стосується «Гелікоптер Стейдж». Тобто там унікальний, постійно унікальний продукт. Друзі, я вам бажаю і закликаю обов'язково відвідати цей фестиваль «Портофранко 2018», тому що, як ви щойно почули, це буде щось неймовірне. Будемо ще інтригуватися, шкода, що прийдуть до нас, що будуть розповідати. Прийдуть, про театр розкажуть. Так, тобі дякую, що ти завітав, що дякую, ти привідкрив завісу. Будемо бачитись. Чекаємо і чутись. Чекаємо всіх обов'язково. Так, це була програма «Jam Session» з Лікою. Почуємося, побачимось. «Jam Session» з Лікою UA.